Всім привіт! Знаходжусь на річці Південний Буг. Сьогодні вийшов половити хижака. Сьогодні буду тестувати нове вудлище від українського виробника Scorpion Spin 2.44, тест 4.15 від фірми Goss. Давно підписники просили зробити якийсь обзор бюджетних вудлищ. Дане вудлище для обзору я отримав від магазину «Золотий рибак», де я постійно купую снасті для риболовлі. Так, побачимо, що за звір. Ну, ручки Ева. Наклеєчки, нема такого чересчур все намальованого. Ну так, легесенький. Тестувати цим вудлищем буду в більшості блешні і цикади. Так, катушка в мене моя старенька Daiwa Exceler 2500LT. Не скрипить. Це вже добре. А то в мене на ультралайту китайському постійно скрипить. Змащую, не змащую. Не допомагає. Людина, яка порекомендувала це вудлище, сказала, що тут ціна якість. Ця фірма просто не рекламує себе, так як інші відомі бренди. На цьому зекономлює на рекламі. І вкладається більше в матеріал. Ціна точно не за 1000 гривень. До речі, так, ціна на вудлище це чи 950, чи 1000 гривень. Воно не виглядає на цю ціну. Так, на перший погляд. Ну, тести зараз покажуть. Шкодувати я його не буду. Зламається, так зламається. Буду його перегружати. І на рибі, і на забросах. Ну, горіхи, правда, не буду трусити, але шкодувати теж не буду. Побачимо, що воно зможе показати. Перше, що мені сподобалось, нема цих дуже гарних таких розмальовок різних голографічних. А на них теж вартість додаткова. Тут просто елементарні наклейки. Все. І це, з однієї сторони, дуже добре, щоб більшість ціни вложено в сам карбон. Так, де мої приманки? Сьогодні буду на різні блешні саморобні рибалити. Почну ось з такої цикади, циклоп. Тут, кажись, 3 грама, якщо не помиляюсь, навіть менше. Тобто нижче тесту спінінга. Побачимо, як він покаже. А також є там 18 грам тяжка блешня. Так, ну що, перший закид. Геляки. Ну, до такої цикади доволі непогано по польоту. Тепер побачимо, як він. Ну так, гру я чую. Це вже добре. Не так, як на ультралайту, але чути. Такий легенький спінінг. приманка. 5 закидів зробив приманкою. Не зациклююсь, пробую інше. Так, є в мене. Вчора зробив нову блишню. Такий гець. Такий з пропелерами, які обертаються в різні сторони, кожен протилежний. Судак, окунь, жерех. Щукою у нас тут не пахне на бугу. А була б щука, то й думаю, щука клюнула. Вага приманки 5,5 грамів. Тобто це вже в тесті спінінгу. Зараз побачимо. Ну, непогано. Летить непогано. Так. Тут вібрація від тих пелюсків не така сильна. Побачимо, чи буде чути. Чути. А тепер попробуємо поджигувати цю штукенцію. Ну. Джигом непонятно, чесно скажу. Ну це і не джиг. А ось і дощ починається. На цьому рибалку можна закінчувати. Ну що ж, перебираємося в майстерню. Є в мене одна ідея для нової приманки на щуку. Зараз її зробимо. Сьогодні будемо робити ось таку нову приманку. Цикаду на щуку. Довжиною вона буде 60 мм. Зроблю по-простому. Сьогодні без латуні. Оцинковочкою будемо робити. Ножицями вирізаємо. Форми вирізали, тепер за матеріалом для приманки. Є у мене ось такий лист оцинковки. Відріжемо від нього шматок. Ставимо наш шаблон. І тоненьким маркером ось таким обводимо. Тепер лобзиком вирізаємо наші заготовки. Приблизно ось так. Тобто це в нас буде огрузка. Треба з цієї сторони і з цієї, щоб було симетрично. Так, як це зробити по-простому? Є в мене одна ідея, зараз будемо перевіряти. Ідея полягає в тому, щоб зробити ще два шаблони по цю чорну лінію. Один шаблон буде по ліву сторону, інший по праву. Робити буду ось такого ДСП, товщиною 4 мм. Потім ставимо на дві дощечки ламіната. Ось так. І інший притискуємо. І заливаємо. Сюди свинець. Ось така ідея. Тепер треба перевірити. Зараз знімемо звідси під конусом, звідси, тяжчу сторону опустимо донизу. Потім фрезою отут виберемо на півколо і просвернемо отвір для гачка. Тепер ґрунтуємо, фарбуємо і лакуємо. Фарби з балона флюоресцентні. Лак Mobyhill. Грунт теж Mobyhill. Ось такий у нас виходить ЧУКАБР. Це када на щуку. Вагою 9 грамів. Трійниками оснастив 8-го номеру Origin. Ну що, тепер тестувати? Риба. Чи ні? Ні, не риба. Да. Що це я не міг замітити, що це гіляка. Я взагалі не чув цього тюка. На фавориті зазвичай тут зачеплююся, то точно чути. І листя я теж з дна чіпляв, то я не чув, як цей, ну, що гра толком збилась. На фавориті X1, то там точно чувствую, що там щось на гачку є і треба перезакинути. Спочатку так все було добре. Коротше, клюнула в мене щука на того чукабру. Цикаду. Йоханий бабай, блін. Ось під цим камінцем взяла, прямо під берегом. І сюди пішла, а я виважував і зараза, блін, нитку зрізала від камінець. Вона ще на поверхню вийшла та щука, блін, я думав спіймаю. Десь ушла під дно. Там так заглотила цю цикаду. Не везе, так не везе, блін. Може десь випливе. Та там невелика щука, грам 600-700. Але цикада була повністю там в шахті. Не виживе. Блін, може випливе, почекаємо трохи. Блін. У мене тут нитка тоненька, 0,1. Перетерлась від каміння. А покльовку толком і не почувствував, чесно. Наче підвисло щось. Дивіться, бачите, це я навіть не чув, що його тягнув. Риба. Я тюка не чув. Просто повисла. Говорю, як є. Блешня бух. Хто б сумнівався. Бух той не ловив. Ну, ривки я чую спінінгом. От самого тюка то при покльовці не чув. Щука, щука, о, ще непогано. Давай, давай на бережок, давай, берегесенька. Давай, давай. У мене там флюрик 0,2. О, це яка. Блешня бух в сріблі. До речі, тільки тепер в сріблі буде. Там в мене була ще друга з люмінофором. То той люмінофор дуже сколи дає біля кілечка. На продаж такі не будуть годитися. Так що вирішив залишити тільки в сріблі. О, а жабрам та торба. У мене, до речі, ще тільки 3 блешні буга залишилось. Кому цікаво, то посилання на них залишу в описі на сторінку VLX. Бо нові вже не знаю, коли буду робити, скажу чесно. Зараз почнуться рибалки, буде не до блешень. Щука сильно заглотила блешню, жабрам торба. Трошки крові потеряла. Прийдеться забрати. Щука видно, що ікрянка. О, ні. То в неї живець внутрі, всередині. Ще відкормлена, клюнула на блешню. І так, що я по спінінгу можу сказати? За цей час, пару годин, що я тестував його. Спочатку мінуси. Якщо на дні попадеться каміння, геляка або риба, то відрізнити ви, напевно, не зможете, скоріше всього. Наприклад, на тому фавориті ж я то точно можу відрізнити, що там на дні було. Із плюсів ціна. За 1000 гривень такого геть нічого подобного не знайдеш. Він стоїть на свою ціну більше, ніж 1000 гривень. Другий плюс – далекобійність. Кидає він реально, просто за горизонт. Третій плюс – це легенький він, дуже легенький. Там можна рибачити цілий день, рука не устане геть. Ну і що ще можна похвалити його. І в принципі все. Як для першого спінга вважаю, це ідеальний варіант. Окунь, щука, це просто топ. Такий поламати не жалко. Наприклад, гіляку. Бум-бум. Наприклад, якщо дорогий купиш по гіляки, стукнеш, то там вже все. А тут можна не боятися так. Якщо ви за задоволенням йдете на рибалку, щоб із покльовки вижати максимум, то це, звісно, не той спінінг. Посилання на цей спінінг і на блешню буг я залишу в описі під відео, кому цікаво. Дякую всім за перегляд, до зустрічі в нових відео. Корчоблер так і не вдалося толком протестувати, шкребе він по дні. 18 грам багатовато до цієї водойми. Там оптимальна глибина, щоб була для нього, це 2-3 метри, щоб провести. А тут, якщо метр є, то все добре.